Стоматологічні поліклініки передають із балансу області на баланс міста. Рішенням 13-ї сесії Дніпропетровської обласної ради до міста передали 7 поліклінік за умови продовження якісних стоматологічних послуг, в тому числі безкоштовних. Крім того, на сесії прийняли зміни до бюджету, що передбачає збільшення фінансування низки об'єктів. Це опорні школи, заклади освіти, культури, охорони здоров'я, а також ремонт доріг. На засіданні обласна рада звернулася до Верховної і Кабміну із питання рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Мета звернення – повернутися до попередньої практики і з наступного року залишати 10% від ренти у бюджеті місцевої громади. 7 стоматологічних поліклінік. Закривати їх не будуть. Лікарів скорочувати не будуть. Але те, що необхідно переглядати саму форму надання медичних послуг, це 100%. Нам треба просто купувати послугу. Пломбу, осмотр, хірургічну маніпуляцію. І держава буде сплачувати в найближчій перспективі саме за таким принципом.